Верховна Рада виділила майже 1,5 мільярда гривень з державного бюджету на виплату компенсацій у зв'язку з підвищенням тарифів на електричну енергію. Законодавчо врегульовано питання державної реєстрації вакцин або інших медичних імунобіологічних препаратів для специфічної профілактики коронавірусної хвороби, клінічні випробування яких не завершені. Реєструватимуть лише вакцини, дозвіл на які був наданий у країнах ЄС, США, Індії, Канади, Великої Британії, Швейцарської конфедерації, Японії, Австралії, Канади, Китаю або ВООЗ. Закон забороняє реєстрацію препаратів, що були розроблені в державі, визнані в установленому порядку державою-агресором. Родини, у яких діти хворіють важкими хворобами, отримують підвищення виплат до прожиткових мінімумів. Підтримали важливі закони і народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк.